шановні шестокласники. Сьогодні на уроці нам потрібні зошит, ручка і підручник з української мови та літератури. Тема нашого уроку – не дійменниками. Дружба Толів з Тихомиром. Сьогодні на уроці ми будемо знаходити іменники з часткою «не» у текста, визначати їх роль у реченнях, використовувати іменники з часткою «не» у власному висловлюванні і розкриємо багатство внутрішнього світу, хлопців, Толів, стосунків, тваринами і навколишніми світами. І зараз дитина на селі не може уявити своє життя без такого друга, як він. Він допомагає у роботі, стає годувальником. Саме про ставлення людей до цієї тварини іде в оповіданні Василя Земляка Тихомир. І кожен з персонажів по-своєму ставиться до цього коня. Пробуємо з вами охарактеризувати, як же ставляться наші герої до цього персонажа. Для цього я добираю такі ознаки, як неспокій, нечулість, непривітність, неповага, недовіра, невдоволення, незрадливість та ненависть. Як бачите, я вжила всі іменники з часткою «не». Тому таке завдання. Доберіть до поданих слів синоніми. Нечулість, незрадливість, неповага, непривітність. Можете скористатися довідкою. Черстість, грубість, глузування та відданість. І друге завдання. Доберіть до поданих слів антоніми. Визначте в них прикмети. Це такі слова, як недовіра, невдоволення і неспокій. І останнє завдання. Прочитайте слово «ненависть» без частки «не». Перевіримо. Синонімами до цих слів будуть нечулість – синонім черствість, незрадливість – відданість, неповага – глузування, непривітність – грубість. Антоніми до слова «недовіра» – довіра, до слова «невдоволення» – терпіння, неспокій – байдужість. Слово «ненависть» без «не» не вживається. Отже, коли «час» та «не» пишеться разом, а коли – окремо. Частка «не» пишеться разом, якщо вона є префіксом. Значить, це слово без «не» не вживається. Ненависть. Можна замінити синонім. Нечулість – значить черстить. І у префіксі «недо» – недовіра. Зверніть увагу на ці наступні речення. Не зло, а добро. Це не однозначно. В цих реченнях частка «не» пишеться окремо. У першому не зло, а добро є протиставлення, а речення «це не однокласник» є заперечення. Тому частка «не» тут написана окремо. Переходимо до закріплення цієї теми. Почитайте речення, випишіть іменники «не» в дві колони. Разом і окремо. Диво вам подається заповідання Тихоня Василя Земляка. Витривши реб'яси, Толя взяв кобилу до недоузу, і вона покірно пішла за ним. По дорозі на станцію, за них за кішком, а здоров'ям кошиком у руці, Толя ще раз забіг до стані, попросив, щоб Тихоні подали добрий облік. За таку неувалу хлопці посміялися над Толею, а найбільше – Петрик Ходовод. «Ти багато заробиш цією неробою», –
підсміювали зі нього дівчата. Тим часом залягла полова, призини дівчата, а сам старий Миколей вигукнув з пересердя. Линка! Перевіримо до теми. Раван. Написані такі іменники. Недолзок, неувага і нерова. Слово недолзок пишеться разом, тільки має префікс недо. Воно означає вуздечку без води. Слово нерова без не не вживається. Можна підібрати також синонім ледар. До слова неувага ми можемо підібрати синонім. Окремо у нас написані такі словосполучення. Не з батіжком, а з кошиком. Не дівчата, а сам старий Миколай. Цих реченнях є протиставлені. Зупиніть відео і знайдіть вправу п'яту на сторінці 86. Завдання. Доберіть до поданих слів синоніми з префіксом «не». Вигадка. Загроза, рабство, лихо, ворог, брехня, тривога, ворожість. Приблизні відповіді ваші. Вигадка. Небилися. Загроза. Небезпека. Рабство. Неволя. Лихо. Нещастя. Ворог. Недруг. Брехня. Неправда. Тривога. Неспокій. І ворожість. Нема. Коля – це тендітний, бліденький підліток, мало схожий на сільських хлопчиків. Тож спробуємо на підставі поданих цитат заповнити цю табличку і сказати його рисі характер. Перша цитата. Ні, досить пристойна панячка, вирішив Коля, догідливо розправляючи їй таку ж, як і світ, пишно смоляну гриву, які посіялись реп'яхи. Вибирав, як необережність, аби не завдати тихоні боги. Утриця характеру чудність. Друга цитата. Як проходили повз криницю, тихоня знову нащулила вуха, судорожно здригнула всім тілом, але Толя не зважив на те, звідки знати йому тихонні принципи. Риса характеру – неуважність або незнання. Третє. Жодного разу не торкнув її батіжком. На стоянках розчісував їй смоляну гриву, яку набилося в оскільці. Риса характеру – уважність. І четверта цитата. Толя радів за тихо. Радів за те, що знайшов спосіб приборкати її мерзливість. Сам їв і її годував. Сам пив. Її набував, ласкаво припрошую. Їж тихоню, пий тихоню. От проявляється така риса характеру, як доброта. Наш урок добігає кінця. Сьогодні на уроці ми розкрили багатство внутрішнього світу хлопчика Толі в стосунках з тваринами навколишнім світом і засвоїли правила написання частки «не». Дякую за урок. Бажаю вам міцного здоров'я.